Десятки гарних, неординарних, наречених, концерт, різноманітні фотозони, фаєр-шоу, зірковий гість. Безперечно, дійство видовищне, парад наречених минув в Ужгороді. Оригінальний макіяж, найгарніший букет та сукня. За перемогу в цих та інших номінаціях, яких було всього 10, боролись наречені з усієї області. Цьогорічний парад, кажуть організатори, відрізнявся від попередніх, зокрема локація проведення Ужгородський замок. Встановили на параді і новий рекорд. Розбили найбільшу весільну тарілку вагою 70 кілограмів. До вже традиційного переліку номінацій додали і нову. В цьому році ми додали зайву одну номінацію, плюс до тих 9, що було у нас. В цьому році вже було 10 номінацій. Ми хочемо, можливо, зробити їх іще більше. Нехай більше дівчат отримують призи, подарунки і гарні враження. Нагадую, що парад наречених – це не є професійний конкурс для перукарів або дизайнерів. Це щось таке більш легке, розважальне. Однак незмінною залишилась основна мета заходу – благодійність. Збирали кошти, продаючи зустріч із зірковим гостем параду Іраклієм Макацарія, також під час весільного танцю. Після параду настав час рахувати зібрані кошти. І тут жара посипалась. Це 500 гривень, це за там чи за там? Коробку з грошима організатори відкрили на камери, згодом разом із журналістами і рахували. Тут і копійки, і великі купюри, і іноземна валюта. Озвучили й підсумки. 4799 гривень 45 копійок і 1 долар. Ми повідомимо їм, яка у нас є сума, і вони нам кажуть, що їм треба купити. Організатори заходу кажуть, в порівнянні з минулими роками сума величезна, сподіваються, ці кошти витратять із користю.